незалежність – це коли ми у своїй країні хазяйнуємо, впливаємо на владу, критикуємо владу, входимо до состава влади, як обранці народу. А Росія цього не має вже давно. Це наш рівень життя. На Заході давно демократія. В Росії брехня про їхню демократію. В них демократії нема, вони її знищили. Незалежність для мене, ми не потрібні нікому віддавати нашу працю, наше життя. І ми робимо вибір, що нам робити у нашій країні.